Генерального прокурора з вимогою припинити політичні репресії в державі, а навпаки вжити заходів щодо об'єднання суспільства перед обличчям тієї загрози, яку сьогодні становить всім нам Володимир Путін зі своєю армією на наших кордонах в умовах триваючої 8-й рік війни. Ми прийшли для того, щоб нагадати владі, що є голос місцевого самоврядування і є голос Києва, який вони мають почути. І депутати Київради – це якраз представники київської громади. І вони не можуть бути осторонь від тих бурхливих подій, які відбуваються в нашій державі. Сьогодні момент для єднання, а не для роз'єднання. Сьогодні момент довести, що принципи верховенства права є надзвичайно важливими для кожного з нас, якщо ми будуємо європейську Україну, а не Малорусь. Шановні колеги, ми дуже хочемо подякувати киянам насамперед, тому що ми надзвичайну підтримку відчували останні три дні від простих киян. І вчора, коли ми йшли від суду до вулиці Банкової, люди дуже серйозно нас підтримували. Ми дякуємо Києву. Ми знаємо, що з Києва починаються зміни і впевнені, що вони почнуться з Києва саме і цього разу. На жаль, влада втратила береги. Вчорашній приклад, коли президент в найкращій традиції комедійного сатиричного фільму «Don't look up, не дивіться нагору» розказував українцям, що немає жодної загрози в той час, коли і американські лідери, і європейські лідери постійно говорять Україні про необхідність консолідації всіх сил на протидії російському агресору. Ми бачимо певну неадекватність влади, яка провокує внутрішньополітичне протистояння на абсолютно бредових підставах. Звинувачення в держзраді Петра Порошенка – це суцільний бред і абсурд, інакше це коментувати неможливо. Це те саме, що Томос, безвіз, асоціацію з Європейським Союзом назвати зрадою України. От нівелювати всі українські перемоги, нівелювати рух України в бік Європи – оце задача цієї влади, яка насправді керується банальним інстинктом самозбереження і в політичній боротьбі хоче прибрати свого головного політичного конкурента. І тому ми дуже сподіваємося, що Київрада сьогодні скаже своє слово у відповідності до настрою, до думок своїх виборців, київських мешканців, які сьогодні з нами, за що ми дуже вдячні. Дякую. Шановні колеги, вчора на волевидному мітингу кияни чітко продемонстрували свою незгоду жити в диктаторському режимі сьогодні пана Зеленського. Десятки тисяч киян вийшли, щоб сказати ні диктатурі, сказати, що за демократію вони готові виходити і боротися. І вчора ми всі бачили, як багато киян вийшли на вулицю в робочий день, але тому, що вони не готові миритися з диктатурою, вони готові стояти за свою свободу слова, за право вільно виходити на мирні зібрання, і ніякий беркут, ніякі псевдоправоохоронці не зупинять киян ніколи. Ми це бачили під час Майдану, ми це бачимо зараз. Київська міська рада, як представники Києва і киян, звичайно, не може знаходитись в осторонь. Європейська солідарність ініціювала скликання позачергового засідання Київської міської ради, яке відбудеться зараз. На ньому розглядатиметься питання звернення від Київської міської ради щодо неприпустимості політичних переслідувань п'ятого президента Порошенка та інших лідерів опозиції. І ми сьогодні продемонструємо, що кияни мають бути і є попереду цього процесу, а Київська міська рада, як представники киян, сьогодні своїм голосуванням продемонструє і дасть приклад іншим органам місцевого самоврядування в тому, що ми маємо всією Україною показати, що ми не будемо, не хочемо жити в диктаторському режимі, не в нашу зміну. Україна – вільна, волелюбна країна, і кияни мають знати позицію Київської міської ради. Дякую. Вибачте, а ви можете назвати вчорашній митинг мирним через те, що сталися сутички з поліцією і є офіційна позиція, що є постраждалі серед поліції? Знаєте, на превеликий жаль, влада пішла на провокації з абсолютно незрозумілих для нас причин. Тому що оця от величезна атака на канапки для нас не зрозуміла. І на куліш.
Я не знаю, що вони там очікували знайти, і пізно ввечері нам це все повернули мітингувальникам. Але я думаю, що таке застосування сили, воно є насамперед от демонстрацією тієї вказівки, яку отримала Національна поліція. І ми зверталися до Дениса Монастирського, бо він нібито був учасником Революції Гідності, і нагадували йому, як це виглядало тоді. Тому що вчора це була просто калька з Революції Гідності. Так себе поводив справді Беркут, на превеликий жаль. І ця ситуація кардинально змінилася сьогодні, коли ну ми бачимо ті самі історії і не бачили цього впродовж останніх 7-8 років, коли все-таки ну правоохоронні органи намагалися дотримуватися порядку і забезпечувати правопорядок в першу чергу, а не боротися з мітингувальниками, канапками і кулішем. Тому, звичайно, оця провокація влади, вона надзвичайно хвилює, тому що вона вказує, що влада далі збирається застосовувати силу. І цьому треба теж сказати стоп. І, напевно, цей стоп має сьогодні сказати кожен орган і місцевого самоврядування теж. Я хотів би ще зазначити окремо стосовно дій вчора співробітників поліції. Зокрема, сьогодні я публічно ще з вчорашнього дня викликав начальника поліції міста Києва в Київраду. На жаль, я його не бачу в кулуарах Київської міської ради. Це, як на мене, ганебна бездіяльність. Чому? Бо кожен очільник будь-якого відомства, тим паче, яке відноситься до Міністерства внутрішніх справ, має відповідати за дії своїх людей. Вчора мені була нанесена травма, я постраждав від дій поліцейських. Вчора постраждали жінки, які просто збивали їх з ніг, вибачте, яких ми витягали разом з учасниками війни. Інваліди війни, учасники війни, яких просто збивали з ніг, бо вони стояли і охороняли палатки, вибачте, з бутербродами і чаєм. За такі дії мають нести відповідальність безпосередні люди, які дають команди. Очільник поліції міста Києва має бути сьогодні тут. Я ще раз звертаюся до нього, ще є час, нехай він приходить і пояснює дії своїх підлеглих. Ми будемо захищати киян навіть від таких ганебних дій поліції. Дякую. Якщо дозволите, Конституція України чітко і прямо передбачає право громадян на мирний протест. І для цього не потрібно отримувати якісь дозволи або отримувати якісь погодження. Українці мають право безпосередньо виходити на вулицю, висловлювати свою волю. Це є норма Конституції, є рішення Конституційного суду, яке зазначає, що ця норма прямої дії, вона застосовується напряму. Тобто громадяни вчора вийшли на мирний мітинг, користуючись своїми правами в Конституції. Застосування сили щодо мирного мітингу – це є злочин. Ми свого часу після Майдану ми прийняли закон, за яким тепер кожен полісмен має номер, за яким його можна ідентифікувати. Це не є тепер анонімна особа, це є конкретна особа. Ми встановимо, хто ці люди, які вчора застосовували силу щодо мирних мітингувальників, і ці люди понесуть відповідальність для того, щоб це було уроком для всіх інших, хто думає, що погони, каска чи дубінка, чи наказ їх звільнять від кримінальної відповідальності. Навпаки, у нас законодавство передбачає, що виконання злочинного наказу робить тебе співучасником злочину, і ми цих злочинців встановимо по іменах. Дякую. А скажіть, будь ласка, чи передбачено чинним законодавством України чи практикою місцевого самоврядування можливість прийняття того звернення, яке ви сьогодні плануєте прийняти? Абсолютно, абсолютно. Це політична позиція. І не забирайте в органів місцевого самоврядування їхнє право на висловлення позиції від імені громади, в даному випадку громади міста Києва. Ми, в принципі, розуміємо, да, тут думки киян, і побачили це на останніх, до речі, місцевих виборах. Я хотів би додати, як депутат обласної ради в минулому, депутат міської ради, в минулому голова обласної ради, а також секретар комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, що це є абсолютно повноваження і більше того, політична позиція місцевих органів влади, саме представників депутатів, як представників громади, як на мене, є дуже важливим інструментом демократії в нашій державі, який ми не можемо не те, що нівелювати, а навпаки маємо розвивати. Хотів би додати, колеги. Хочу нагадати, коли ми говоримо про дієвість органів місцевої влади, коли ми говорили тут про Конституцію, Конституція українська, вона є сама вірно демократична до цього часу, що попереднього скликання Рада в 20-му році, саме за ініціативи наших фракцій, саме зверталася і закликала владу тепер про зупинення політичних переслідувань по відношенню до патріотів України. Чи це мало дію? Звичайно, мало. Хочу звернути увагу, що призначені по справі Шеремета
сьогодні перебувають в зовсім іншому розгляді з точки зору слухань судових. І звичайно, що влада чує, коли звертаються такі органи, наприклад, як столичний парламент. Тому ця дія має бути, і це не просто дія політичної сили, це дія політичної сили, яка підтримана тисячами голосів виборців і вчорашніми, в тому числі мирним протестами. Шановні колеги, дякуємо. Готові будемо відповісти після завершення.